хочеться нагадати людям небайдужим, що найбільше потерпають ті, хто найбеззахисніше. Якщо для бомжів роблять якісь такі пункти обігріву, то тварини бездомні, собаки простерилізовані, не простерилізовані, цуценята, які гинуть сьогодні, залишаються в жахливій ситуації. Будь ласка, хто може, де можете, приютіть, прихистіть, підгодуйте, обігрійте, зробіть якийсь тимчасовий захист для того, щоб десь в якійсь коробочці там був якийсь теплий матрасик. Можливості перетримати на притулку сьогодні такої немає. Треба рятувати, тому що зима буде дуже холодна, люта, як завжди, і вони просто загинуть.